Всім привіт, друзі! З вами Закарпатський Геймер. Мене звати Сергій. І сьогодні вже шостий випуск проходження гри під назвою Europa Universalis 4, але з таким новим доповненням під назвою Козаки. Отже, розпочинаємо ми, точніше продовжуємо ми знову проходити нашу гру, де завершили ми 7 августа 1701 року. Перейшли вдало у 18 вік, де, якщо пригадуєте, в попередньому відео ми змогли розв'язати війну з Російською імперією, відібрати від них, точніше повернути Крим і відібрати від них Воронеж і другі такі, бачите, три території, три регіони, захопити Москву і вже втілити українську мрію, де українські війська марширують по Кремлю. Отже, у цьому відео, як бачите, наша армія досить таки потрепана, я її, звісно ж, буду сьогодні вже відновлю, покращу наші воєнні, так би мовити, можливості, покращу нашу воєнну міць, щоб згодом, звісно ж, нарешті добратися до Османської імперії і відібрати все ж таки наш Крим, відібрати все ж таки Одесу, Азов і, якщо вдасться, моє рідне Закарпаття, друзі. Отже, все ж таки в нас поки що досить погано йдуть справи з армією. Це викликано тим, що, якщо пригадуєте попереднього відео, у нас було таке велике повстання, де ми боролися з українськими панами, яким було мало які хотіли децентралізації в наших провінціях. Ми, звісно ж, погодилися, тому що ми не могли їх перемогти, бо ми були досить виснажені в війні з Росією. Але це нічого. Сьогодні вже ми спробуємо разом з вами, друзі, відновити нашу армію, чисельність нашої армії і також нарешті ж все ж таки спробуємо оголосити війну Османській імперії. Османська імперія в даному випадку перебуває в війні. Ну це, напевно, з цією країною, подивимося, з ким вона в війні. Так, вона воює, друзі, з Валахією. Так, з Валахією вона воює. Досить непогані справи. Блін, а це що таке? Угу. Блін, ми повинні дати... Ну добре, дамо автономію в провінціях. Хай буде децентралізація як-не-як. Сподіваюся, це добре буде для України. Зменшить корупцію і все таке. Добре, друзі, як я вже й казав, поки що ми будемо відновлювати нашу армію, спробуємо її, звісно ж, зміцнішати. А також згодом, можливо, нам все ж таки вдасться оголосити війну османам і вдало провести воєнну кампанію. Що ми маємо у даному разі? Досить довго нам доведеться чекати, десь близько 10 років, щоб наші військові технології покращилися, але я зачекаю, друзі, у нас. Подивимося, що ми можемо зробити з нашими... Ага. Так. Думаю, друзі, нам було б дуже класно одну з національних ідей наших от таки підвищити, щоб наші рекрути були більш швидше все ж таки поповнювалися. Це дуже добре б для нас було. Хай воно так собі. От, залишаємо нашого президента. Добре. Дивимося, що у нас тут є. Ніяких бонусів ми собі не можемо дозволити. Війна з Валахією закінчилася. Подивлюся, як у нас відносини з сусідами нашими перебувають. Так. З сусідами нашими не дуже приємні відносини. Ого. Так, друзі. А ну що ж кажуть шведи? Можливо? Ні. Вони, шведи, не схотять з нами заключати союз. Дуже шкода, бо шведська допомога нам би була якраз в самий раз. Так. І з Польщею також ми не будемо воювати, тому що у них досить такі потужні союзники, друзі. Я не хочу бути втягнутий в війну на два фронти. Але у нас є чим зайнятися. Ми, звісно ж, зміцнішуємо нашу армію. Так. Ага, це є. Потрібно також віддати борги. На превеликий жаль, вони в нас становлять. Ми взяли їх в минулу війні, щоб покращити нашу армію, щоб збільшити її. Ну а тепер нам доведеться платити. Добре, це є.
Так, 715. 11 років доведеться чекати. 8, 8. Добре. Ну ж, ось спробуємо. Так, економіка поки що так нам дозволяє. Думаю, побудувати деякі. Все ж таки побудую навіть, друзі, деякі будівлі. Для чого? Для того, щоб покращити, звісно ж, нашу економіку, а також, щоб рекрути наші більш швидше набирались. Так, було б дуже класно це. Де в нас все ж таки повстання? Хоч чи... Ага, рутиня. Так, нічого, нічого. Не треба, люди, повставати. Адже ми робимо добру справу, ми ведемо Україну до процвітіння. Не треба ще нам повстань ніяких. Так, османи. Османи, оба, османи, блін, османи прийняли західні ідеї, напевно. Ну, подивимось. Напевно, вони прийняли західні ідеї. Так, дуже погано це. Блін, осман, от п'ять у нас повстання, яке я поки що не в змозі придушити, друзі. Подивимося, що вони хочуть. Так, хочуть вони, звісно ж. Так, вони хочуть, добре, даємо їм автономії. Більш-менш такої автономії. Подивимося, яка в провінціях наших автономія. В деяких провінціях автономія сягає 99%, то дуже багато. Блін, але справді, поки що я не можу нічого собі дозволити для того, щоб поборотися з ними у прямому протистоянні, тому що наша армія не є досить потужна. Нічого, блін, якось спробуємо ми з тим змиритись, друзі. Так, треба повернути собі борги. Блін, османи так швидко прийняли західний образ життя. І вже західні технології. Блін, оце дуже величезна проблема, друзі, для нас. Не знаю, чому Австрія з нами не товаришує. Чому вона вже не хоче з нами бути в мирних відносинах. А ну? Так. Ну спробуємо так. Можливо. Можливо, це покращить наші відносини, звісно ж. Я на це дуже сподіваюсь, друзі. Я дуже це хотів. Ну що, цуй, маємо. Ага, у нас ще залишилося повернути собі Одеську область. Було б дуже класно. Так, османи, османи, османи. Ну що ви мені скажете? Австрія, звісно ж, нас Австрія поки що не підтримає. На превеликий жаль, друзі. Друзі, добре, престиж, поповнюємо свій престиж, відновимо свої адміністративні технології. Так, ну з тими повстанцями, я думаю, зможу навести лад, покращу нашу армію, точніше поповню її, дуже добре, і йду на повстанців, які все ж таки вирішили противитися нам. Добре, добре, це є, так, повинні ми їх розбити, друзі, біля Курська, так, ми це змогли, і беремо, звісно ж, собі, добре, все, друзі, ми побороли повстанців, поповнюємо нашу армію, це дуже класно, наша армія поповнюється згодом. Вже у нас сягає майже 30-тисячної позначки, кількості. І ще один місяць, і вона буде сягати за 30 тисяч. То буде дуже класно. На даному етапі у нас 1707 рік. Ще дуже багато доведеться роботи прикласти, дуже багато труду доведеться прикласти. Сподіваюся, що наші австрійські союзники отямляться. І все ж таки будуть підтримувати нас у війнах, друзі. Я б дуже цього хотів, тому що вони єдині наші союзники, які допомогли нам, друзі. Ага, prepare for war, the real war. Так, приготуйтеся до війни. Spint for us. Так, а ну спробуємо налагодити з ними відносини. Ну, що це дасть? Trust. Ну, це, звісно ж, покращили наші з ними відносини. Дуже класно.
Подивимося, як тепер, з якими відносинами тепер з ними перебуваємо. Все ж таки мало це. Це ще дуже мало. Так. Ага. Again to mercy. Добре. Ні, все ж таки ми оце зробимо. Добре. Блін, ми втратили одну очко стабільності. Зараз ми його спробуємо наверстати. Так, якісь у нас евенти є досить непогані. Я їх, звісно ж, приймаю, друзі. Ну, якщо б ми спробували піти війною на Трансильванію. Невже вона? Так, вона, блін. Вона з османами перебувають. Вона є васалом османів. А якщо ми оголошимо війну Трансильванії, це буде значити те, що ми будемо втягнуті в війни з усіма османськими васалами. Щодо Польщі, ну, так, опа, друзі, це щось мені значить, а ну подивимося, а ну, ні, Австрія не готова нам, нас підтримати проти Османської імперії, проте Австрія готова нас підтримати, от них також є, бачите, досить непогані, у війні з Польщею, друзі, все. Я не буду багато чого говорити, мені більше нічого і не треба говорити. Я піду маршом, швидким маршом на Варшаву. Друзі, спробую взяти від поляків іще територію. Я розширю українську територію, розширю українські землі. І мене не хвилює абсолютно нічого. Я відкладаю проєкти з османами на деякий час, тому що він поки що для України, чесно кажучи, мало то, що невинний, ми не можемо це втілити в життя. А ну, так, ага. Нова війна. Нова війна проти там, де ми підтримали нашого союзника Данію. Добре, нічого, але ми і також свою війну будемо. Розв'яжемо все ж таки, друзі. Це є. А так. А так. Що ви скажете, так? Ну, підготуємося, оголосимо війну все ж таки, друзі. За який регіон? За який регіон? Нам треба Полоцьк. Де Полоцьк? Ага, от, напевно, друзі, відтяпаємо ці території від них. Так, звісно ж, ми відтяпаємо від них цих територій. Дуже добре. Австрія нас підтримать. Нам треба діяти дуже швидко. Дуже-дуже швидко нам треба діяти, друзі. В них досить великі території. Блін, Австрія нас все ж таки не підтримала. Не може бути. Не може бути це. Я не віду це. Call of Arms. Ні. Ні, все. Ні, все ж таки вона підтримала нас, друзі. Я дуже задоволений цим. І я вже, чесно кажучи, я перелякався. Думаю, що ми розпочали війну, в якій ми втратили єдиного нашого союзника. Це Боже. Тільки подумати. Так, потрібно нам, звісно ж, розгромити ось цю армію. Британці, британці, кляті британці по українській землі ходять. По українській землі вони ходять. Демо, звісно ж, демо, дамо прочухана британцям. Тому що, що вони тут роблять, що вони тут забули? Друзі. Так, ми повинні швиденько взяти Полоцьк, Смоленськ. Ну, коротше, кажучи, потрібно взяти білоруські землі. Якщо ми збільшимо на ці три провінції свої, це буде дуже класно, друзі. Тому що от тоді вже остаточно буде Польща розгромлена. Мені цього якраз і треба. Вони досить прийняли західний образ життя. У них є вже західні технології, у нас поки що східні технології. Це, чесно кажучи, насторожує. Я вам відверто кажу, друзі, це дуже насторожує. Так, війну, білий мир. Добре, білий мир ми приймаємо з якимись там з їхньою країною. Ми взяли наш Мінськ. Так, єдине, що нам потрібно ще взяти, друзі, це Варшаву. Якщо б ми взяли Варшаву, ну блін, ну ці кляті повстанці, ну якого хера вони від нас хотять.
Йдемо далі на Брест, друзі. Ну, хай собі воюють. Я не хочу із польськими повстанцями нічого мати. Потрібно нам все ж таки йти маршом на Варшаву. Тому що це єдиний вихід, щоб війну зупинити, щоб швидко війну виграти. Так. І ще остався один регіон Варшави. Не знаю, можливо, вони не погодяться на всі ті території. Я, чесно кажучи, і не буду їх потребувати. Ну, хоча б, якщо б ми взяли Смоленськ або ще якийсь один регіончик, то вже було для нас, друзі, дуже хорошою новиною. Чесно кажучи, прекрасною новиною для нас би було. Так, це є. Ось ще зовсім трошки і Варшава наша буде. Так, Варшава наша. Але щось пішло не так. Щось пішло не так, і я не знаю чому. Ага, от чому. Тому що британська армія. Британська армія взяла український регіон на території України. І нам потрібно повертатися, друзі. Повертатися і боронити українські землі. Так, от боремося з британцями. Звісно ж. Ми перемогли. Звісно ж, ми перемогли. Далі. Добиваємо британську армію. Все. На території України британська армія також дістала своє. Вони відбили Варшаву. Мені потрібно взяти Полоцьк. Це досить таки напружена війна, друзі. З ними воюють багато країн. За них воюють, точніше, багато країн, але проте їхнє повстання, яке всередині країни відбулося, для нас також много що дає, а дає воно те, друзі, що їхня армія буде також воювати з повстанцями, і переважна кількість, з персами. Бачите, такі досить жваві війни відбуваються. Тепер покращили ми свої технології, вони вже сягають 25-5 рівня. Це, друзі, це прекрасна, дуже чудова новина. Ми перевищуємо наших сусідів по технологічну. Блін, what the fuck? Шведи. Кляті шведи. 400 богатирів. Боже правий, вони знищили всю... Та з яких у них... Боже правий. Я не можу повірити... Я не можу повірити. Блін, фак. Та ну нах. Боже, у мене взагалі дар річі. Ух, ніхрена собі, блін. Бля, вони просто змили нашу армію. Фак. Бля. Вони змили нашу армію, вони змало не знищили Данію. Боже, пропек, як це так могло статись? Йоу, блях, я не можу відійти, чесно, вони зберуть Київ. Я навіть, чесно, нахрена ми тоді? Ми розв'язали невдалу війну. Навіть Білий мир не допоможе нам із Польщею. Взяли все ж таки вони Київ. Боже, правий, як... О, Боже мій. Та хай завершують вони війну з Данією, не приймає Данія всі їхні умови. Я не можу повірити в це. Я це не можу повірити. Як так може бути? Та ну нахрен. Як це? І американці той? Та ви що? Знущаєтесь із мене? Не може бути. Я не можу повірити своїм очам. Як іще американці на територію Крі? Ви що, знущаєтесь? Боже, перси. What the fuck? Сука. Блін, та швидше ви завершуєте мир із данцями. Бля... В мене навіть і армії немає, я навіть і не буду... Надіюся, що... Війна... Так, війна з Данією завершилася, шведи відступили...
Фу, з українських територій. Боже, так як так могло трапитись? Як шведи так мене зненацька. Ні хрена собі. Це, Боже, мій милий. Та мій милостивий. Ні хрена собі шведи всю Данію взяли. Бля. Фак. Ми воюємо з персами. Друзі, 712 рік, Україна в дуже великій сраці. Чесно кажучи, дуже несподівано це було. Я не знаю, як це могло виникнути, але срака все ж таки сталася. Ну нічого, повертаємо ми свої всі, збираємо волю в кулак. Наш австрійський союзник яро борониться. Блін, перси, як перси ще перси? Ну кого хера ви тут забули? Та ні, досить, ні хрена собі. Блін, нам в дійсності справді, друзі, потрібно швидесенько повертати свої військові здібності, свої військові, військову силу. Тому що, Боже, пак, це шок. Це перша війна, яку я, якщо чесно, так ганебно програв. Я не можу це повірити. Я це просто не можу повірити. І тепер я буду старатися хоча б на білий мир. Чесно, я вам кажу, я буду старатися хоча б білого миру досягнути. Де таке може бути? Де так може бути? Так, лідер. Це ко? Так, які в нас тут сили? Звісно ж. Так, а ну стоп, пауза. Так, блін, як то? Нам потрібно швиденько покращувати нашу армію. Ось так, кавалерія, артилерія, економіка в сраці, звісно ж. Блін, хоча б з поляками домогтися того, щоб білий мир, чесно. Я й не очікував такий поворот событий. Я думав, Данія справиться з. Так, Ретень, Мінськ, Пінськ, ніколи. Ніколи я не верну вам ваші території. Все ж таки я поверну. Я зберу всі сили в кулак. Друзі, бля, досить так, знаєте, непередбачувано було, чесно кажучи, я ніколи собі в страшному снові мені. Я не міг уявити і приснитись мені не могло так, що Україна. Ми так будемо оточені. От бачите, наскільки тут багато несподіванок. Бачите, наскільки тут може. Буквально одну секунду перемінитися вдача у ту або іншу сторону. Це, чесно, неочікувано було для мене. Я вже спробую якось добитися білого мира із поляками. Цього мені, звісно ж, не вдасться, тому що Австрійська імперія з ними. Ну, якби не їхнє повстання, чесно кажучи, яке відбулося в Польщі, було б набагато все гірше. А так мені потрібно Ага. Персійська армія відступила, вони взяли, звісно ж, наших союзників. Я дам їм право дозволу, най собі йдуть, чесно кажучи. Османи нас попереджують. Ну, блін. Досить важко буде повернути собі все те і знову Україну вивести на рівень. Ну, але, друзі, це історія, це у кожної країни бувають такі взлети, бувають падіння. Я, звісно ж, мені неприємно, що так у нас сталося, що у нас так є, але, друзі, Боже, і ще ці, ну ще ці опришки, блін, британські. Так, от спробуємо якось хоча б до білого миру домогтися. Йдемо ми повертати собі регіони. Я не знаю, у них досить потужна армія, бля. Як це так могло статися, що ми програємо тій країні, яку били. Ми били ляхів, били, так нещадно били, що мені ще не віриться, друзі. Так,
треба, ми повинні прийняти якусь національну ідею. Звісно ж, я прийму інноваторські ідеї, тому що дуже важко вже робити конкуренцію. Підемо на Київ. Він нам хоча б, ну я, вони не приймуть з нами білий мир. Вони, звісно ж, не приймуть з нами білий мир. Бля, наскільки вони потужні, бля. Потрібно об'єднатися з Австрійською імперією. А де австрійці пішли? Так, де ви тічите? Так, розбомблюємо ми Трансильванію, чи я не знаю, кого тут. Дуже добре. Во, супер, супер, друзі. Британці запропонували нам білий мир. Тих, не знаю, оце що, Тусання якась, не знаю, теж білий мир. Ми сам на самі з польсько-литовським князівством. Польща повній сраці. Дуже класно, друзі. Я, от бачите, наскільки все справді може бути непередбачено. І ми йдемо на ляхів. Звісно ж, ми били ляхів і будемо бити ляхів, друзі. Підемо на Варшаву, ну тут у них, бачите, маленько треба минути їхні повстанські тут армії. Я не хочу з ними зв'язуватися. Блін, дуже сильно Україна потерпіла, чесно кажучи, ці війни. Це перша війна, яка для нас так, чесно, непередбачувано була. Я ніколи, я собі мені приснитись не могло, що так ми зможемо от, ну, програти. Ну так Швеція так несподівано на нас напала, що чесно, я вже хотів виходити. Чесно, я трохи, ще зовсім трохи, я хотів вийти з ігри. Я просто не міг прийти в себе. Наша славна українська армія, славлена козаками, і тут шведи приходять і так несподівано відбирають і б'ють нас. Добре. Польща сама. Україна і Польща. Сам на сам, друзі. Один на один. Все, поляки. От тут вам і прийде кінець. Беремо ми Варшаву. І спробуємо, от, все, друзі. Варшава є. Я йду на Полоцьк. Іду на Полоцьк, друзі. Це, бля, ну ви бачите, їхні польські, польська шляхта, Речь Посполити, шляхта досить много нам морочить голову. Моя головна мета — взяти провінції білоруські, ось ці провінції. Я б вже, якщо чесно, на любі умови готовий був підписатися, але одно-дно, друзі. Дуже багато постраждав український народ у цій війні, і я не хочу просто так підписати білий мир. Ні, тільки не з мого боку. От тепер, коли в нас досить непогано складуються такі справи, я буду бити ляхів настільки, наскільки вони собі навіть уявити не зможуть. Я їх так буду бити, що більш Польща ніколи не буде загрожувати так Україні, як вона тепер загрожувала. Ай, блін, ну треба взяти все ж таки, опять вернутися на Варшаву. Ну але коли ми взяли ось ці три провінції, білоруські, це буде багато що значити, друзі. Дуже добре. Так, хренові в нас становище, я вам відверто скажу. Чесно, я ніколи не думав, що так у нас повернуться справи, де з усіх боків, так будуть витискати Україну. Ну ж самі вдумайтеся, Речь Посполиту, ми били їхніх союзників, шведів. Ну пам'ятаєте попередніх випусків, це все ми били їх. А тепер іще от... Блін, ну дивіться, ну це закон подлості, це що ще там, блін, ну тре... А хоча вони можуть прийняти. А ну так, Брест, ні, Брест вони не віддадуть. Ну я хочу максимум від них взяти, чесно, я хочу взяти від них все, все на світі, все, відібрати душу від них, від поляків взяти душу навіть. Я не дам їм, я хочу забезпечити майбутнє для України і попіклуватися про те, щоб уже польська армія, знаєте, чесно кажучи, друзі, більше нам не загрожували. У них досить непогані території, звісно, як бачите. Але, так, добре. Браславу. Є. Браслава наша. Гродно. Є. Ще Брест. І ще віддайте нам Брест, і з поляками ми все. Ну, блін, Брест вони не віддадуть так просто. Тоді ми йдемо куди? На Плоцьк. Маршируємо на Плоцьк. Поки повстанці там борються, я сподіваюся, що наша армія швидше зробить окупацію
Так, думаю, що наша армія швидше зробить окупацію. Я дуже на це сподіваюся, що нам потрібно ще взяти площадь. Без цього нам не вдасться. Ну, блін, я хочу Брест. Я не можу відступити без Бреста. Ну, спробуємо. Спробуємо ще зовсім трохи. Трохи, друзі, трохи. Так. От постанцівних. Блін, от бачите, досить таки напружений, хвилюючий момент, де ми з повстанцями граємо гру на випереджування. Все ж таки ми випередили їх і змогли взяти. Боу, ніхрена собі, бля. Друзі, це чесно, це сон. Це сон, справді сон. Ми зможемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім провінцій. Сім провінцій взяти від поляків. Все. Мир і до побачення. До побачення. Україна перемогла. На мою, Боже, правий. Подивіться, ми знищили Польщу. Ми абсолютно знищили Польщу. Ми в такій сраці, бо... От дивіться, тепер шведи. У шведах внутрішній дезбаланс Україні. Я думав, що все, це буде і для нас. Алілуя, відспівають нам і більше нічого. Але все ж таки ми викарабкалися. Ми разом з вами, друзі, ми змогли це. Ми дали прочухана всім тим ворогам, які так загрожували Україні. Отже, друзі, дуже був напружений випуск. Україна все ж таки, подивіться, ну вдумайтеся. Україна більша за Польщу. Речь Посполиту, вибачаюсь, Австрійську імперію, Французьку імперію, Іспанію, Британію. Вона тільки уступає Османії, яка в Європі досить має велику кількість територій, і Росії. Ми третя країна по кількості, по територіальній кількості в Європі. Ми, українці, змогли неможливе зробити. Ми взяли Білорусію і польські землі. Ми в такій були сраці, що я, чесно... Боже, та що я буду говорити, звісно ж, класно, що так сталося для України і так склалися обставини для нас. Я завершу на цьому свій випуск, з вами був Закарпатський Емір, сподіваюся, вам було цікаво, особисто мені дуже було цікаво. Підписуйтеся, друзі, на наш канал і разом з вами ми будемо продовжувати грати таку класну гру Europa Universalis 4 за допомогою такого доповнення «Козаки», де будемо розширювати територію нашої української держави, робити її сильнішою, міцнішою, і, можливо, згодом все ж таки ми зробимо її панівною силою в Європі, і не лише в Європі, а й в цілому світі. Я з вами прощаюся, до побачення всім, також удачі всім, все, пока!